100 нікчемних російських ракет. Але Україна вистояла. І контрнаступ ЗСУ вони ніяк не відтермінують. Ворог знову завдав масованого удару. Згідно із даними Генштабу, використав 29 зенітних ракет із комплексів С-300 і 71 крилату ракету. Звісно, додав і іранські шахеди. Про наслідки атаки, випадковий чи, можливо, цілком спрямований проліт через повітряний простір країни НАТО, дивіться хроніку події 352-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Нова ракетна атака, яка знову нічого не змінить для ворога. Відночі проти 10 лютого росіяни почали підготовку до нападу на цивільних українців. Запускали шахеди та зо 30 разів цілили з комплексів С-300. Зранку продовжили масованим запуском крилатих ракет. Ми попереджали про те, що ворог використовуватиме таку тактику, коли запускатиме хвилями дрони, ракети, буде міксувати це все, і ракети повітряного, і морського базування, і дрони камікадзе в тому числі, для того, щоб виснажити протиповітряну оборону, для того, щоб уразити об'єкти критичної інфраструктури. Але ППО тримає удар. Із 7 іранських дронів збито 5. Із 71 запущеної ракети збито 61. 10 підбили над Києвом, повідомляє міський голова Віталій Кличко. У Голосіївському районі столиці уламки впали на приватний будинок, пошкодили електромережі та автівки. Було чутно, як пролетіла ракета, потім вибух, і через 30 секунд розбилися вікна, бігом в ванну заховалися, через хвилину десь вийшов подивитися, що як тут. І бачимо розбиті вікна, кабеля обірвані, машина покосана. В общем, побачили ще маленькі шматки від ракет, якось так. Але під загрозою не лише українці. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, близько 10-ї ранку 2 крилатих калібри, випущених десь із Чорного моря, перетнули молдовський та румунський повітряний простір. І лише після цього опинилися над українською землею. Про виклики, які Росія ставить не лише Україні, а вже і безпосередньо Альянсу, говорив у позачерговому зверненні президент Володимир Зеленський. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці. Це терор, який можна і треба зупинити. У Молдові інформацію підтвердили. Румунське Міноборони натомість стверджує, буцімто виявили лише одну ціль, але вона пролетіла в 35 кілометрах від їхнього кордону. У повітряних силах ЗСУ зауважили, могли збити вороже залізяче над чужою територією, але вирішили не ризикувати. Але якщо НАТО закриватиме очі на російську агресію, їм доведеться відчути те саме, що відчувають українці. У Комишувасі, що за кілька десятків кілометрів від Запоріжжя, останніми днями дедалі частіше чутно великі артилерійські калібри. Впродовж доби 10 будинків пошкоджені. Одну оселю агресор буквально зрівняв із землею. Вибухи були аж такі потужні, що припаркована біля дому автівка злетіла у повітря і опинилася на даху. Видно, що активізувався ворог, тому що так, щоб за 15-20 хвилин було 5-6 приходів таких жорстких, ми вже давно не відчували таке. Останній час це було початок літа, кінець весни. Я не знаю, що у цих людей в голові, коли вони це все роблять, коли вони нажимають ці кнопки, випускають ці снаряди. По мирним жителям вони це осознають, вони це знають, що вони по мирним населенню. Жах. З кожним днем і з кожною новою атакою Україна вчиться бути сильнішою. І українці призвичаюються до нових реалій, в яких потрібно триматися і на передовій, і в тилу. І організувати навчання навіть у підземці, десь на сходах метрополітену під час повітряної тривоги. За такий довгий час, починаючи з вересня, дуже часті тривоги, діти вже звикли до такої роботи, в принципі, Якщо виникає питання писати чи не писати самостійну роботу, то діти продовжують вже без проблем її писати, продовжують працювати, вчимо математику, вчимо біологію, хімію, власне всі предмети, які в нас є за розкладом. Навчання, як і життя загалом, триває. Без розпачу і нервів, і з розумінням, що все це колись мине. Але перемога залишиться. Олексій Пасак, 5 канал.